Коломийський драмтеатр імені Івана Озеркевича запрем'єрить музичну казку під назвою «Вождь червоношкірих». Це вистава за мотивами новели о Генрі для сімейного перегляду, рекомендована дітям від 4 років. Показ заплановано на неділю, 4 лютого, початок о 12-й годині. Хлопці, що готуємо? Виставу. Ага. А як називається? «Вождь червоношкірих». Угу. І коли буде готова? 4 лютого о 12-й годині. Двоє авантюристів шукають легких грошей. Для цього вони розробили ідеальний план викрадення сина впливового містера Дорсета, сподіваючись отримати від багатенького батька викуп. Ніщо не віщувало біди, але малий виявився ще тим бешкетником. Граю роль Біла, ковбоя. Ми викрадаємо дитину. В такому амплуа вперше, то дуже цікаво. Режисер дуже цікаво все робить, дуже цікаво, допомагає будь-якими способами, витягує нас на всякі такі фішки. Мій персонаж більш він такий джентльмен. Бо якщо вже брати роль Біла, то він вже такий бандит бандитом. Я трішки такий джентльмен, але ми вдвох викрадаємо дитину. Це якось навіть з фільмами перекликається, якщо брати сам удома, це ми щось схоже. Дуже цікаво, цінно, пізнавально. Робота нова, тема дуже актуальна. І сама роль хлопчика, вона вже була багатообіцяючою в своєму створенні. Режисер музичної казки Віталій Сініков – це його третя робота у Коломийському театрі. Постановник впевнений, вождь червоношкірих за мотивами новели о Генрі точно полюбиться глядачам. Перше – це вона цікавить своєю актуальністю. Ось, тому що ми вивчаємо проблему стосунків дорослих і дітей, конфлікт поколінь. Хоча для мене, я б сказав би, це вистава не про конфлікт, а про шлях, про пошук порозуміння між дорослими і дітьми. Друге – це цікавий сюжет. Ми ставимо виставу за новелою о Генрі, де двоє дорослих бандитів викрали маленького 10-річного хлопчика. Ціль дуже проста – це отримати викуп, гроші за нього. Але вже через 2 дні, побувши з цим хлопчиком, вони самі заплатили гроші батькові, щоб той погодився його повернути. От, тобто дуже така парадоксальна, цікава, нестандартна історія. Над сценографією та костюмами до вистави працювала Євгенія Захаркевич. Задача сценографа – створити, придумати світ. А вже задача акторів і режисера – вдихнути в цей світ життя. Ми намагалися створити яскравий дитячий світ з яскравими елементами, щоб дітям було цікаво, дітям запам'яталася ця вистава, щоб діти хотіли до нас повернутися, приходити ще і ще. Сподіваюся, нашій команді вдалося це зробити. Музична казка «Вождь червоношкірих» рекомендована для сімейного перегляду. Учасники постановки додають, буде цікаво і дітям, і батькам, адже кожен тут знайде себе. Ми запрошуємо вас на нашу прем'єру. Приходіть, подивіться, що в нас вийшло. Зустрінемось з вами 4 лютого о 12-й годині на нашій виставі. Це буде вистава цікава і для дорослого глядача, і для маленьких дітей. Будемо раді бачити.